Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна презентує. У Каразінському університеті відкрито нову виставкову залу музею археології. З нагоди 211-ї річниці з дня заснування Каразінського університету відбулося урочисте відкриття нової виставкової зали музею археології, унікального майданчика історичної науки в Україні. Гості свята відзначали всесвітнє визнання університету, який стояв у витоків Вищої школи Харківщини, став для Харкова містотворчим і через два століття залишається лідером у своїй сфері. Древности, старожитности стали поступать в музей редкостей еще в 1807 году. И уже в довоенное время, еще даже до гражданской войны, коллекции были очень большие. Но во время войн, одной, второй войны, многое было утрачено. Сегодня те коллекции, которые хранятся в нашем музее, в основном уже собраны послевоенное время нашими экспедициями, одна из которых, Северско-Донецкая, была создана уже в 1951 году. Настінні панно й художні розписи, ефектно освітлені вітрини з цікавими експонатами та вмонтовані в підлогу знахідки і сучасне устаткування – все це лише невелика частина цього закладу, який справедливо можна назвати шедевром сучасного музейного мистецтва. Музей археології – це не лише виставкова зала, це ще й величезні фонди, що нараховують близько 200 тисяч одиниць зберігання, а також бібліотека і золота комора, в якій знаходитимуться вироби з цінних металів і коштовних каменів. Університет має огромне кількість різних експозицій, які відкапувались буквально 200-300 років назад, і вони все тут зберігаються, в нашому університеті. Ми дуже гордимося новими варіантами експозиції, які применяються не тільки в Україні, але й в Польщі, в Європі. Двері музею відкриті для кожного. Сюди можна прийти подивитись на постійну виставку і тимчасові експозиції, приурочені до певних історичних дат, подій, розкопок. Переглянути цікаві наукові фільми, отримати консультацію фахівця. Каразінський запрошує.